На сьогодні головними напрямками роботи Верховної Ради України залишається підвищення обороноздатності держави та сприяння функціонуванню економіки, переконані народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття». На черговому засіданні парламенту вони розглянули та підтримали низку важливих законопроєктів. Як для України, так і для Європи вкрай важливо засвідчити збереження ефективної роботи всієї вертикалі влади, пише на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України Василь Петьовка. Крім цього, до парламенту звернувся очільник уряду Нідерландів Марк Рютте, який наголосив, що його країна з нами та допомагатиме нам у всіх сферах до кінця війни. На фоні питань міжнародної підтримки варто згадати, що сьогодні Великобританія заявила, що візьме шефство над відновленням Києва та області, Данія – Миколаївської області, країни Балтії – Житомирщини. Початок розробки великого плану відбудови України є потужним здобутком на зовнішньополітичному фронті. На черговому засіданні Верховної Ради продовжили розгляд питань порядку денного засідання від 3 травня. Розглянули вчора 16 законопроєктів, серед яких – закон про особливості роботи місцевого самоврядування під час війни, про податкові зміни, які дозволять розблокувати повернення ПДВ бізнесу, про спрощення будівництва споруд, призначених для життєзабезпечення осіб, що втратили житло внаслідок війни, а також закон про порядок спрощеної процедури розірвання трудового договору під час військового стану. Відтепер для потреб економіки та аграрного сектору спрощено надання та користування земельних ділянок. Також дозволили конфіскувати майно тих, хто підтримує російську агресію, за рішенням суду. Віримо у Збройні Сили України, працюємо задля перемоги, наголошують народні обранці.